Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Друзі, ще раз прошу вас уважно прослухати відео і бажано до кінця. Так, коментарів вже стало, вибачаюся, запитань стало вже менше, але ще є. Значить, це відео також буде відповіддю на ваші запитання в коментарях та в мій приват чи в месенджер. Значить, дивіться. Володя, стіл, це ціна столу з матрицею чи без? Шановні мої, дивіться, матрицю ви купуєте окремо. Не може бути така ціна столу разом з матрицею. Матриця також коштує і немаленькі гроші. Ну, в залежності яку і в кого, як ви будете брати. У мене стіл на даний час, я собі зробив під матрицю Владлена Туманова. Я купив матрицю, потім під розміри матриці я собі став, зробив стіл. Значить, відповідь на перше запитання. Ціна столу з матрицею чи без? Ні, друзі, це ціна столу без матриці. Для того, щоб вам замовити в мене в стіл, до речі, зараз, хто має бажання ще замовити, трішки зайнятий, тому що вже два столи роблю. Якщо перед тим, як ви маєте замовити у мене стіл, мені потрібно знати розміри вашої матриці. Значить, відповідно, якщо у вас є матриця, ви мені кажете розміри, і я тоді починаю під ваші розміри вам робити стіл. Це перше запитання. Друге запитання. Володя, наскільки сімей можна зробити вущини даним столом чи матриці? Ну, друзі, дивіться. Насправді тут все дуже просто. Ну, я ж кажу, я, мабуть, зрозуміло, буде відео, ви на відео самі все побачите, скільки це займає часу. Від одної до 100 сімей це взагалі не проблема. Від одної до 100 сімей. Якщо у вас є пасіка 10, 50, 20, там 80, 100 сімей, ви можете самі спокійно робити вущину. Це вам кажу не тільки я, ви можете подивитися на ютубах, на ютуб просторі є безліч відео, ви можете подивитись і самі в цьому переконатися. Що від одної до 100 сімей самому зробити вущину, це взагалі не питання. Значить, ось я вам дав відповідь ще на одне питання. Наскільки сімей можна зробити? Більше 100, не знаю, я такої інформації не знайшов, але я думаю, що це теж реально. Я думаю, що це теж реально, але я ж вам кажу, до 100 ви можете спокійно купили собі стіл, матрицю, робите вущину до 100 сімей, без питань ви свою пасіку забезпечите своєю вущинкою. Друге. Воло, чому ти вирішив робити вущину сам? Чи не, ну, не прощений, там людина по-російськи написала, чи не простіше, не проще його купити. Значить, дивіться, чому я вирішив робити вущину сам? Так як в попередньому відео я вже вам говорив, я декілька років, 3-4 роки, я до цього питання йшов. Я його виношу у голові, я читав, я дивився відео, я переварював цю інформацію. Ну, перше, всі ви знаєте, що вущина – це перший признак, де може бути захворювання. Захворювання нашої сім'ї. В вущині виводиться личинка. Там ця пліснява, оце все, воно все на вущині. Вущина – це, як кажуть, перші признаки, що воно повинно бути, ну, як найкращого, як кажуть, качества, будемо так говорити. Я не кажу, що там хтось якийсь поганий, хтось якийсь хороший виробник. Я вущину перебрав різних виробників. І, ну, я вам не знаю, як навіть пояснити. І вже цей рік була у мене, як кажуть, моя крапка. От береш, перетопив вущину. Я вже і воду міняв, я вже воду брав цю вже, як в цих апаратах, і вже яку хоч і доживу, чуть ли не дистиліровану, як кажуть, воду брав. Все рівно шкребеш, там і парафін, там і що хочеш. Ну навіщо я буду платити кошти, здавати свою вущину, на, як кажуть, щоб потім отримати в магазині вже готові листи, вибачаю, здавати свій віск, щоб в магазині отримати готові листи вущини, і потім... Я сижу і думаю, йолки-палки, блін, там тім віддав за перетопку, там тім віддав за те, що ти обміняв, купив, плюс дома ще отшкріп пів кіла там чи кіло, в залежності скільки ви перетопили, викинув, і сидиш і дивишся, блін, а в чому прикол, в чому фішка? І я думаю, це я вам не секрет розказав, що як би ти не старався, як би ти, щоб ти не робив, і воду міняєш, і те додаєш, і так, і замотуєш, і вкутуєш,
ємкості міняєш, все рівно є отакі осадок, лишається. А так, якщо ви поступово, там рік, два, три, в залежності в кого яка пасіка, кому скільки потрібно вищини, рік, два, три, ви помаленьку перейдете на свою вищину, ну, я впевнений, друзі, що це мінус відсоток всяких болячок ваших бджолосімей, це мінус відсоток всяких там парафінів, добавок і так надалі. Ну, грязна вищина після перетопки, ну, це навіть не те, що я придумав, це ви всі і так без мене дуже добре, друзі, знаєте. Ось це відповідь на ваше запитання, чому я вирішив робити сам вищину. Тепер на рахунок столу. Таке, ну, запитання. Володя, на рахунок користування столом. Значить, дивіться, друзі, таким столом може користуватися навіть люба жінка. Навіть, як кажуть, підліток може користуватися столом. Ви самі бачили, що це не питання. Я не кажу, що там погано працюють вальце від стиральної машинки, від пральної машинки. Я не кажу, що там погано працює, де там матриця лежить, вал їздить. О. Тут все дуже чітко і просто. Ви самі побачите відео, слідкуйте, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і ви самі побачите відео, що ну, не зусиль нічого не потрібно. Чому я сказав навіть підліток і жінка? Відкрили матрицю, положили листочок, нажали кнопочку, бах-бах, і вам листочок вищини вже є готовий. Ну, що це навіть, я ж кажу, доступно кожному. Ось чому ще вибір мій впав на такий стіл. Потім. Володя, може краще було б взяти вальце від пральної машинки, собі спокійно крутиш ручкою. Я тільки що казав, що так, я згоден, що вальці від пральної машинки також працюють. Але, друзі, дивіться, є багато бджолярів, переважно і я теж, яких, ну, просто на все не вистачає часу. І стояти так, якщо людина може виділити собі день, два, три, там, стоять спокійно, я собі нічого проти цього не маю, стояти спокійно, поклав листочок, прогнав матрицю туди ручкою, прогнав сюди так. Що ми виграємо? Ми дуже багато виграємо та заощаджуємо і економимо свого часу з даним столом. Ми собі поклали, бам-бем, відкатало листочок. Поклали, бам-бем, відкатало листочок. Ну, приблизно там, я не засікав, не скажу вам. Приблизно, хай там, ну, 20 секунд, так? Ну, а тепер, друзі, дивіться, вам потрібно, навіть якщо вальці від пральної машинки, вам потрібно покласти лист. Прокрутити в одну сторону, прокрутити в іншу сторону. Так само ви заощаджуєте час, якщо ви нажали кнопочку оп-оп, а тут уже наступного листа берете, приготували собі. Ну, це такі саме найболючі питання. Ще питання. Володя, відправляєш... Володя, як ти відправляєш стіл? Друзі, дивіться, перед тим, як ви мені зателефонуєте чи напишете в приват, ми з вами ці всі нюанси обсудимо, що, як, куди. Я буду відправляти стіл, ну, звісно, я ж двигун, як кажуть, так не залишу, двигун потрібно зняти, щоб його ніде при перевозці не зламали. Я все гарненько запакую, все покладу. Потім, як ви отримаєте стіл, ми з вами зв'язалися по телефону, чи я вам коротеньке відео на Viber, чи на Telegram, куди там скину, що ось це прикрутив сюди назад, це поставив сюди, як відрегулювати, все вам розкажу, все покажу. Тут нема нічого. Я ж кажу, що просто, мабуть, неуважно слухали чи дивилися. Уважно слухайте, слідкуйте за моїми відео, там всі питання є. Так, хто щось десь не зрозумів, нічого цьому поганого немає. Пишете, я відповідаю, а не телефонуєте, там, і всі питання ми вирішуємо, всі закриваємо. Ну, я думаю, що переважно те, що я виписав, більш такі, як кажуть, гострі найчастіше запитання, я на них дав вам відповідь. Значить, на рахунок вощини, чому вирішив робити, ви зрозуміли, тому що це болячки, це грязна вощина, це перше. На рахунок, чому такий стіл, а не вальці від пральної машинки. Тому що, на мою думку, набагато швидше і набагато я економлю свій час. О. І наскільки сімей вистачає, наскільки сімей можливо зробити. Як кажуть, що
хазяїн барин. Хто що вибирає, те й вибирає. Але я ж вам кажу, якщо є бджолярії, в яких, так як в мене, не вистачає на все часу, мені потрібно все бігом, бігом, бігом. Я там якихось там день, два, три виділив, і мені не треба бігом, бігом, бігом. Ну, в мене нема часу гратися. Я собі став, сьогодні зробив те бігом, завтра те трах-бах-бах, і все, погнав. Так що, друзі, слідкуємо, підписуємось, коментуємо, задаємо питання, я по змозі буду відповідати. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб бачити наступне відео. Всі відео будуть, повторюю ще раз. Всі відео будуть, все ми з вами разом будемо робити. Ще раз, друзі, слава Україні, слава ЗСУ, перемога буде за нами. Дякую всім, мирного неба та міцного здоров'я. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.